Російські літаки розбомбили бензовози в передмісті Алеппо. Цю зону контролюють повстанці сирійської опозиції. Вантажівки рухалися дорогою, що поєднує два населені пункти. За словами опозиціонерів, знищені бензовози не належали ісламській державі. А в передмісті столиці Сирії Дамаска з повітря бомбили ринок, мости і житлові квартали. Загинуло щонайменше 35 людей, шестеро з них – діти. Хто завдав авіаударів, достеменно невідомо. За даними сирійських опозиціонерів, це були літаки і російські, і армії президента Асада. Водночас представники Сирійського центру з прав людини стверджують, причетна лише урядова авіація.